Нещодавно китайська компанія Yujian Robotics, я надіюсь, я правильно назвав її назву, вони представили свого робопса, який називається Rover X1, він буде коштувати $1000, і він зможе бути механічним універсальним твоїм другом, який буде носити речі, патрулювати територію, освітлювати тобі дорогу і навіть знімати влоги про твоє життя. Тобто фішка його в тому, що там модульна спина, яку ти можеш кріпити контейнер для речей, камеру, лампу, і і навіть зможеш прикріплювати колеса для того, щоб він їхав швидше і тебе знімав. В коментарях всі пишуть про те, що навіщо переплачувати $1000 за якусь породисту собаку, якщо можна накупити собі робопса, якого не треба буде годувати, але треба буде заряджати за ту ж саму суму. Пишіть у коментах, що б ви вибрали би: реального пса чи робопса, і чому.